Понад 3 тисячі цивільних осіб загинули з початку агресії Росії на сході України. Від 7 до 9 тисяч були поранені. Про це на брифінгу у Києві повідомила глава моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Фіона Фрейзер. Вона зазначила, у період з 16 лютого по 15 травня цього року спостерігачі уперше задокументували 5 випадків, коли цивільні особи на Донбасі стали ціллю для обстрілу свідомо. Ми глибоко стурбовані тим, що протягом цього звітного періоду вперше задокументували 5 випадків, коли цивільні особи свідомо стали ціллю, тобто в них цілилися зі стрілецької зброї, четверо з яких – працівники Донецької фільтрувальної станції. Всього 8 осіб були поранені під час таких інцидентів. Це абсолютно неприйнятно. Наведення зброї на цивільних осіб – серйозне порушення міжнародного гуманітарного права. Якщо такі випадки буде доведено, це буде представлено як військовий злочин. 17 квітня під вогонь бойовиків потрапив автобус з робітниками Донецької фільтрувальної станції. 5 співробітників були поранені. Станція забезпечує водою понад 350 тисяч абонентів Донецька, Авдіївки, Ясинуватої та інших населених пунктів по обидва боки лінії зіткнення. За час бойових дій станцію неодноразово обстрілювали.